шаришь. Когда шаришь про спорт. Номер 4 та Григорій Мендюк. Номер 1 голкіпер Крилач. Ось. Свого опонента Шуліга. І стол. Листопадки. Це все сила бокалу. Це все сила бокалу. Я вам кажу 1-0. Алсер виходить вперед. Сидорненко. Щербатюк. Удар. І просто в руки Криченко. І Сидоренко рахунок зрівнює. Гула, перехоплення, гула, йде один, гула. Ол. Гула, подивіться на цей удар. 2-1, це рахунок. 2-1. Ось. Піддавав, але там нікого не було. Гула на Сидоренка. Сидоренко. Сидоренко. Побуває крик. Ух, як. Листопадський. Робить рахунок 2-2. І на цьому перший тайм у нас завершується. Кузьменко, була, я твою, і праворуч, Сидоренко. Торвіц. Кузьменко віддає на Сидоренка, це 3-2, Алсер виходить вперед. Команді. Трошки допомогти, Ус. Янковий, втрата. Зражевський! Наворуч. І Шульга. Подивіться на ці комбінації. Подивіться на цю прекрасно розіграну комбінацію. Це 3-3. Що вибрацяння? Позашивай. Я понімаю, плотніє здесь. Алсер! Алсер! Янковий. Сидоренко. Сидоренко! Не переграв Криченка. 3-2 вихід. Вихід 3-2. Прошу пробити. Шульга віддає праворуч. Третій фул. Усу! От. Усу! Просто в руки голкіперу. Кузьменко. Буде удар? Ні. А? Назад, Тьом, назад! Ажевський. Попав, поіграй, попав! Крилач на Сидоренка. 4-3. Ось. Ось. Ось це без шансів. 4-4.
зражається. І закидання, ну це не точно, перехоплення зі сторони Сидоренка. Сидоренко стягує ту гравцю на себе, пробиває просто в руки Криченка. Давай. Завершується зустріч між колективами. Алстер та Девелопекс з рахунком 4-4. Сильнішого не виявлено. Шаришь. Когда шаришь про спорт.